Батьки всіх учнів, скидайтеся. День учителя – чудовий привід поговорити про вічні побори в школах та дитсадках. Як боротися з непомірними апетитами здирників, знають мої колеги. Основи арифметики для батьків. У програмі переважно множення та додавання. Форма викладання добровільно-примусова. З тебе вимагають їх, тобто це не добровільно. А потім ще на тебе якось тиснуть. В українських школах і садках осінні жнива. Збирають побори. Якісне. І щоб була на це батарея гарантія. Просять на все. І на штори, і на дошку, і на миючі для класу. А ще на квіти, подарунки та конверт для умовної Марії Іванівни. Примусова благодійність уже стала українською освітньою традицією. Чи можна її побороти? І чому безкоштовна освіта в Україні дорожча, ніж в Англії? Ми провели шкільний аудит у двох країнах. Це живопис – один із звичайних уроків у незвичайній київській школі. Все залежить від того, від бажання. Якщо ти хочеш малювати, то тобі все буде подобатися. Дитяча академія мистецтв. Тут навчаються понад 400 дітей. Це небагато для столиці. Школа державна, хоча елітна. Причому в усіх сенсах. Бо на юних художників та музикантів держава виділяє величезну суму – 57 мільйонів гривень на рік. Це втричі більше, ніж на звичайну середню школу. І при цьому… Матеріали ми оплачуємо з першого дня за власний кошт. Всі матеріали повністю. Від олівця, закінчуючи папером, який ми купуємо для дитини, щоб вона займалась. Фарби. У нас навчання безкоштовне. Фахові предмети також у нас зараз безкоштовне. Батьки сплачують зараз за освітні додаткові послуги. Донька Сергія Овсяницького навчається в тій школі вже 5-й рік. Весь цей час він, як і всі батьки, платив за факультативи згідно із договором – по 1200 гривень на місяць. Та навесні уряд вирішив повністю фінансувати мистецькі школи із бюджету. Тож потреба в поборах начебто відпала. Але ж ні. Батьки отримали нові платіжки із новою сумою – 1700 гривень на місяць. Мусите підписати договір на додаткові платні послуги, які є невід'ємною частиною освітньої програми. Трохи пізнавальної математики. 1700 гривень щомісяця. Якщо цю суму будуть сплачувати всі 440 учнів академії, вийде чималенька сума – 7 мільйонів 480 тисяч. Мільйони гривень від батьків щороку. Директор школи пояснює, куди йдуть кошти. Розповідає, чому бюджетних 57 мільйонів не вистачає. Тільки ті батьки, які сплачують договори, вони приймають участь в майстер-класах, виїзних майстер-класах, в театр, в пленери. Та що робити талановитим дітям, чиї батьки не в змозі платити щомісяця? Адміністрація обіцяє, відраховувати дітей не будуть. Мовляв, вони мають такого права. Якщо вони не бажають, вони можуть не сплачувати, і дитина буде навчатися. При цьому батько показує нам документ, який дещо суперечить словам директора. Я особисто отримав листа претензію з погрозами, що моя дитина буде виключена з учбового закладу. Це Марина Пезенті, мама двох учнів із Лондона. Про українські шкільні реалії їй страшно слухати. Вона вже забула, що таке побори або погрози відрахувати дитину з державної школи за несплату. Її старший син Максим виграв стипендію від престижної приватної школи. Навчається безкоштовно. Молодший Вадим без проблем вступив до престижної державної. Якщо ваша дитина вчиться в державній школі, то, звісно, все, що видатки пов'язані з навчанням, з ремонтом приміщення, з підручниками, їх немає. Тобто це нас відбере держава. Попри це, є певні речі, які все-таки батьки змушені платити. Наприклад, шкільне харчування, це навіть не обговорюється. Відправити дитину навчатися в Англію – мрія будь-якого українця. Це і статус, і рівень, і ознака заможності. Британська школа – певний взірець, і Марина не приховує. Саме про таке навчання мріяла для своїх дітей. Якісне та безкоштовне. Хоча пожертви і в англійських школах вітаються. Щоправда, в британських освітян апетити скромніші, ніж в українців. А все, що стосується іншого, воно здійснюється в режимі пожертв. Тобто батьків якби заохочують робити пожертви. На початку року їх заохочують сплатити 25 фунтів пожертву школі. Свої розцінки в цій школі – в містечку Обухів під Києвом. У державному закладі 1500 учнів. Навчання, звісно, безкоштовне. Та благодійно-примусові внески є. У нас в школі велися, в кожному класі були списки. Хто здав, хто не здав.
Якщо клас, наприклад, весь не здає, йому директор школи влаштовувала якісь, один клас у нас не пускали на екскурсію. Тепер Тетяна Гуменюк – страшний сон усіх корупціонерів Обухова. Про її принципову позицію знає усе місто. Поки доброчинні внески були скромними, на них не зважала. Та суми зростали. До того ж, батьків просили сплачувати гроші на рахунок благодійного фонду. Як виявилося, що він не зареєстрований. Коли я почала це все питати, вони буквально там за декілька неділь зареєструвалися. От купили там канцелярія якась, і вона коштує стільки-то. Що купили там журнали, у нас навіть журнали були класні, що вони теж купили там сантехніка і стільки-то. Але самі чеки, наприклад, де чеки? Звісно, жодної звітності або чеків Тетяні не надали. Натомість на жінку почали тиснути інші батьки. Погрожували через вайбер. Та Тетяна не здалася. І після її звернень до міської ради та району фонд закривають. Коли вже прийшли на 1 вересня ми на батьківські збори, то нам повідомили, що не буде благодійного фонду, не буде цих поборів. І тут почалося найцікавіше. Разом із фондом куди зникли 55 тисяч гривень. Щодо благодійних фондів, є юридична особа школа, є юридична особа благодійний фонд. Вони між собою жодним чином не пов'язані. Засновник там чи засновники цього благодійного фонду можуть будь-який момент його закрити, закрити рахунок, зняти кошти і зникнути. Такі випадки не поодинокі. Ось дуже часто благодійні фонди разом з коштами зникають, і буває випадки, коли зникали разом із директором. Благодійний фонд при школі – одна із добре налагоджених схем поборів, пояснює Роман Бондаренко, юрист громадського об'єднання «Батьки СОС». Найчастіше фондами керують не директори шкіл, а їхні куми-свати. І це ще добре, якщо гроші з фондів справді йдуть на школу. Ще один різновид корупції на дітях – ініціатива самих батьків. Збори готівкою. Практика поборів, звичайно, є незаконною, тому що всі ці комунальні навчальні заклади, вони фінансуються з місцевого бюджету. Батьки можуть перевірити, на що саме школа чи садок витрачають гроші. Перед тим, як комітет вкотре запропонує скинутися на шпалери, дошку або штори, варто дізнатися, а чи потрібні вони. Приміром, кияни можуть скористатися ресурсом «Освітня карта», де розписано, який заклад і скільки отримав коштів. Якщо вже є таке от нестримне бажання там допомагати школі, давайте допомагати через казначейський рахунок. Тоді не буде зловживань, і це буде абсолютно прозоро. Наталія Шумакова, Світлана Чернецька, Геннадій Анікенко та Юрій Романюк. Подробиці тижня, телеканал «Інтер».